Нові сучасні меблі та двері, красиві люстри та модні на сьогодні і далеко не дешеві рідкі шпалери. У департаменті ЖКГ йде ремонт. Головний комунальник Луцька Юрій Крась каже, на потреби департаменту щороку з міського бюджету виділяють гроші. Те, що дали зі скарбниці цьогоріч, вирішили витратити на покращення умов праці. Цього року у нас було виділено 100 тисяч. Хочеться якісь, щоб умови праці були якби і для відвідувачів, і для самих працюючих. Власне, зараз зроблений ремонт у приймальні. Так, де ще буде відбуватися? В коридорах, загальний коридор, вхід в департамент ЖКГ. І додає, що про себе не дбає, бо у власному кабінеті ремонтних робіт не робитиме. Все, мовляв, для людей. У себе не планує? Ні. Тут вже давно зроблено. Тут 10 років десь назад роблено, чи 8. Ну, але для чого? Щоправда, ситуація все одно виглядає суперечливо, бо у Луцьку є ціла низка прибудинкових територій, які просять ремонту та благоустрою, однак на це коштів у скарбниці чомусь завжди бракує. Ось, до прикладу, один із дворів проспекту Молоді. Тут яма на ямі, і так, кажуть місцеві мешканці, вже добрих з десяток років. А це вулиця Конякіна. Водії, які хочуть потрапити у провулок, не їдуть, а пливуть. Гніваються, лаються та мають лише одне запитання до владців. За що ж вони платять податки? Ну, звісно, тут ямки. Такі заїзди, щоб можна колеса погубити. Треба було у дворах такі зробити. Дорога просто супер. Подобається вам таке? Взагалі люблю їздити по екстремальним дорогам. Потім ремонтувати машину подобається. Це, ви знаєте, зараз дуже дорого коштує, насправді. А що зробиш? Їхати треба. А це знана на всю Україну історична пам'ятка архітектури – будинок родини Косачів, що розташований у самому серці старого міста. Щоб добре роздивитись будівлю, не обов'язково підходити близько. Уся ця краса добре відбувається у величезних калюжах вздовж вулиці Драгоманова, які вже багато років змушені обходити не лише волиняни, а й туристи, яких ми так жваво закликаємо відвідати Древній Лучиськ. Звідти напрошується ідея. Може, ліпше тепер буде водити екскурсії в департамент ЖКГ, а не до старого міста. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.